Ази програмування для наймолодших. Переселенці зі Сходу планують створити в Івано-Франківську робоклуб. Влітку вже організовували для малечі майстер-клас. Результатами вельми задоволені. Тож тепер прагнуть заохочувати дітлахів зробити щось власними руками, а не тільки використовувати існуючі гаджети. Робототехнічні набори, вони надають можливість не тільки складати якісь там роботи, фігури, але й програмувати їх. Вони керуються сенсорами. Тобто дитина робить повний шлях від створення власної моделі і надихає в неї якось своє життя. Клуб функціонуватиме безкоштовно для діток-переселенців і тих, чиї батьки воюють на Сході. З ними працюватимуть педагоги-волонтери. Втім, щоб запустити процес, необхідно придбати набори Лего, а вони доволі недешеві. Тож збір необхідної суми ініціатори розпочали на спільнокошті. Напрямок робототехніки обрали не випадково. Кажуть, ця ніша в Івано-Франківську недостатньо заповнена. Ми побачили, що є великий відтік, наприклад, людей креативних професій з Франківська. Чому б не допомогти на такому більш ранній стадії проводити профорієнтування дітей? Тобто, якщо людина в такому юному віці вирішить, що вона буде або там робототехніком, або програмістом, вона може жити собі у Франківську і працювати по всьому світу. Займатися у робоклубі зможуть дітки від 6 до 14 років. Збір коштів на реалізацію ідеї триватиме 2 місяці. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.